Всім привіт! Це шоу-бісики і я Марина Данилюк Єрмолаєва. Давайте поговоримо про подвійні стандарти і мразь. Давайте, мразі, сатаністи! Люблю я вас виводити на чисту воду. Так-так, саме про цю особу топового пропагандиста російського телебачення Володимира Соловйова. Того самого Соловйова, який став таким натхненником великого вторгнення Російської Федерації до України. Ми воюємо з НАТО. Да. Воюем жестко. Сейчас что важно? Самое важное вот этот этап. Что наконец это стало не делом контрактной армии и не делом военно-промышленного комплекса. Это стало делом всего народа. Ну, у нас Кириенко всей промышленности. Про народную войну. А это и есть народная война. Найбільш огидна ситуація, що це доволі недурна людина, і коли він був лібералом у недалекому минулому, 10 років тому, він дуже чітко говорив російському суспільству, що брати Крим соломіць не варто. Ні, вопрос уже задали про Крим, отвечаю. Значить, чому не можна повертати Крим? А чому Крим? Чому не Фінляндію? Фінляндію віддав Володимир Ілліч Ленін, вона теж була наша. А чому не Польщу? Вона перейшла після розділу. Который был. А почему не Среднеазиатские республики, Грузию и Армению? Почему мы согласились с разделом 91 года? Ну, давайте вообще себе соберем Русскую империю в границах, скажем, 1905 года. С какого момента истории мы будем считать, что можно, что нельзя? Вот какой момент мы устанавливаем? Если мы говорим, мы устанавливаем момент, когда был Хрущев, почему Хрущев? Почему не другие? Это же основной вопрос, который всегда возникает. Когда мы говорим, а вот давайте, Хрущев отдал, мы присоединим, но Хрущев же отдал абсолютно легитимно. Были законодательные акты. Он это сделал на основании определенных документов. Если мы вдруг говорим, это значит война. Вы хотите воевать с Украиной? Сколько украинских и русских жизней вы готовы положить на то, чтобы захватить Крым, который давно уже стал татарской территорией, крымских татар? Що, мовляв, це у перспективі вартуватиме дуже багатьох життів російських громадян. Количеством жизней русских и украинских солдат, чтобы забрать Крым. Сколько вам не жалко? Еще раз говорю, сколько крымчане как раз против? Потому что крымские татары вообще хотят у себя там уже строить такое общество, которое нам сильно не понравится. Там уже давно, тем более, когда мы говорим о Крыме, там вообще много вопросов. Мы Крым завоевали. Это известно было покорение, оторвали там, у крымского ханства. Ну, там много чего было. Поэтому это вопрос, с какого момента вы считаете. Жалко Крым, жалко. И Финляндию жалко. И Швеция когда-то была нашей. И часть Польши жалко. И Армению жалко. И Грузию жалко. И Узбекистан. Все жалко. Пойдем воевать? Не пойдем. А, их не надо, понятно. А вы с крымскими татарами будете разбираться? Попробуйте, вам понравится. Але знаєте, таких говірких цуциків під маскою лібералів на Русі завжди не бракувало. Ну і фарбуватися їм не вперше. Пропагандисты, они как пианисты-виртуозы, способные начать с траурного марша, а продолжить уже собачьим вальсом, не отрывая при этом рук от пианино. Тому абсолютно не дивує, чому зараз, коли у армії Росії бракує живого м'яса, Володимир Соловйов ходить по російським школам із лекціями і розповідає отаке про війну в Україні. Ми воюємо на стороні добра. Ми встаємо і закриваємо своїми тілами дітей, яких убивають укронацисти. Ну і тут же у своїх спічах підкреслює, а чим русські скрепи відрізняються від американських цінностей. Русский человек всегда готов умереть за высшую цель. Не за Макдоналдс, не за Кентаки Фрайд Чикен, за высшую правду. Тому абсолютно не дивує, чому після таких лекцій і лекторів у російських школах діти у молодших класах співають отакі пісні. Ну а ті, хто постарше, записуються у юн-армію, це аналог такого собі Гітлер-юнду. І тут же ці юні, скажімо так, фашисти російські потім співають про свої кар'єрні перспективи в армії Росії.
Але знаєте, ну яка ж різниця, хто з тих хлопців загине потім на війні російській проти України? Якщо серед цих там 200 тисяч, а це, до речі, найсвіжіші дані, які оприлюднив Ентоні Блінкен про втрати росіян на нинішній війні, яка ж різниця, якщо серед цієї цифри нема твоїх рідних дітей? Тому зазвичай, коли Соловйова питають, а чому він має семеро дітей, четверо синів, і чому жоден із цих синів або не в армії Росії, або не в юнармії, його реакція завжди однакова. Тим добра! Бобра всім, мразь! Бобра! І знаєте, це дуже дивно, тому що ще в січні цього року Соловйов кликав російських тінейджерів на війну проти України. Шаци там, пустите нас туди. От, извини, морпех. Говорит, я вот тут воюю. Я говорю, ти Потоцк? Говорит, да, мой отец. Говорит, где твой отец? Говорит, у меня отец, подполковник. Он говорит, я не могу, сын воюет, а я тут. Мамка, говорит, накричалась с 9 этажа, вещи выбросила. Говорю, ну и? Ну что, отец у меня замполитом. І очевидно, що цей спіч, ця публічна лекція була абсолютно погоджена із Міноборони Російської Федерації. Чому так? Та тому, що очевидно, що колонії строгого режиму, звідки Пригожин кілька місяців набирав вагнерівців, які виконували роль штурмовиків на передку, ну, колонії теж вони насправді не гумові, як то кажуть. А здесь та же ситуация. Ну, слушайте, отцы воюют, а дети в армии говорят, пустите. Мы по 100, ну там, от 120 до 140 тысяч каждые полгода прекрасно подготовленных молодых ребят. Ну, надо как-то этот вопрос решить. Ну, тех, которые хотят, которые могут, ну, там, влечить до них условия подписания контракта. Ну, может, не правда, мне кажется, думаю, имеет смысл, да, как-то поговорить с Министерством обороны, выработать общую позицию. Я думаю, Минобороны будут только за. Тому, коли днями в інтернеті з'явилося кілька світлин молодшого сина Соловйова Даніїла 2001 року народження в макіяжі і в манікюрі, то постало питання, а куди ж дивиться його батько, який не цурається росіян кликати на війну, який не цурається щодня розповідати про якісь там російські скрепи. І той батько, який там ледве не щотижня каже, що оце ця гей-Європа і ці гей-нацисти заважають Росії матушки жити. І головне питання, а куди ж це поділися русські скрепи і що робить син такого поборника за ті ж самі русські скрепи у лондонському гей-клубі? І причому вже відомо, що його псевдо у цьому клубєшнику блонді. Знаєте, якось дуже дивно погрожувати ядерним ударом то Лондону, то Берліну, то Парижу, а твій син, твій поглубий синок, в якості леді боя проводить свій вільний час і тусить на вечірках в Україні, яка й придумала, власне, блок НАТО. Чи не соромно Соловйову щодня погрожувати ядерним ударом Європі? Повинні війти в Берлін! И не выходить оттуда никогда. Поставил свою версию колесных танков Макрон. Значит, мы должны войти в Париж. І не виводіть більше оттуда свої війська ніколи. Але будь-яке питання про синів, чому вони не на фронті, у Соловйова викликає лише істерику. Оказывается, син-то у мене, думаю я, вау, круто так, як син-то у мене, оказывается, работает моделью в лондонском модельном агентстве. Я звоню, говорю, сынок, круто как у тебя там в лондонском модельном агентстве? Он говорит, пап, все нормально? Ты вообще все в порядке? Ну, учитывая, что мой сын, там, вежливо говоря, когда-то учился в Англии, но уже несколько лет как учится в хорошем очень учебном заведении в России, и ни с каким модельным агентством в Лондоне никаких контрактов никогда не заключал. А я уж подумал, что сын карьеру сделал, а я и не знаю. І тут же пішли крики про злісну заказуху з боку укранацистів. Ви берете цепсошну ложь, бросаєте її в сеть, після чого починаєте ее раскручивать. И когда вас берут за ваши наглые, продажные укранацистские жопы, вы вместо того, чтобы честно сказать, да, вы взяли денег от украинских нацистов, начинаете оправдываться и писать какую-то дешевую хрень. Новостник и редактор оштрафованы. Не имея прямой связи с Владимиром Владимировичем, я просил через там передать извинения. Не принимаются извинения от Ленты.ру.
Не принимаются извинения от МКАД, НСН, потому что вы лжете, вы отрабатываете повестку украинского ЦИПСО, которое прекрасно ее забросило через своих агентов, которое ее раскрутило в тот момент, когда нельзя было со мной связаться якобы. Да когда надо, вы все можете. Вот и все. Ну і головніший висновок, який ми можемо зробити з цієї історії, що Даниїл Соловйов дуже набожний хлопець. То, що мій син молодий, красивий парень з модельною внешністю, ви розміщаєте його фотографії несколькалітньої давності, а він ще, знаєте, і музикант талантливий, а він ще, знаєте, і актер талантливий. А старший мій син, який, представляєте, учився в Лондоні, блестяще закінчив режисерську школу, и осознанно вернулся много лет назад в Россию и снимает фильмы, в том числе о православных храмах. Ви знаєте, справді, на цьому фото я бачу істинного вірянина Російської православної церкви. Так би мовити, мрія кожного батюшки РПЦ в затишній келії. Ну, ви зрозуміли, про що я натякаю. Зате, о Боже ж ти мій, скільки було крику не так давно, коли в одній Єкатеринбурзькій школі підлітки вирішили станцювати тверк на своєму випускному. Посмотрите на це. Ліцей номер 12, Екатеринбург. Последний дзвінок в стилі Єльцин-центр. Ну, звісно, може бути, це така шутка, я не знаю, може бути, звісно, так вирішили, але щось таке, да. А все тому, що російським пропагандистам своїх кровиночок дуже шкода. І найцікавіше, що син Соловйова – це ж не перший такий особливий син в російському політикумі. Ваш син зараз як відноситься, во-первых, к спецоперації? Я знаю, як, ну, я хочу слышать от вас. І планує ли он в ній участь? Ну, значить, во-первых, мій старший син, йому 41 год, він не один раз уже виїжджав і на, как бы, на туда, там наші ребята б'ються. Много раз було, як і я, кстати, в Донецьку, в Луганську. Вот, и собирается еще поехать. И в Сирии он тоже был, и я тоже был. А в каком качестве он был? Извините, секрет, в каком качестве он там был? В качестве музыканта. Это нужнее? Смотрите, он взрослый человек, законопослушный. Вы что хотите, меня намекаете, что он добровольцем пошел? Всіх інших російських пропагандистів, і Соловйов, і Газманов, і Пісков, і інші, накачують прямо з пелюшок мілітаризмом. І знаєте, моралі в цій історії абсолютно не буде. Ми воюємо з чистим злом. З тим чистим злом, яке не ставить у цінність ніщо. Ладно, вони б уже не ставили там, наприклад, у цінність життя українця, але їм нічого не вартує і життя власних громадян, росіян. Єдине, що хвилює того ж самого Газманова, Соловйова та інших подібних, це вони себе кохані, їхні статки, ну і, безумовно, їхні личинки. Життя ж інших росіян воно вартує хіба що упаковки пельменів. Всім же іншим Соловйов сяде і розкаже про моралі і про те, як же негідно ходити на всі ці гей-вечірки. А насправді скріпоносцю номер один головному пропагандисту і улюбленому телеведучому всіх росіян варто було менше приділяти пошукам укранацистів і гей-нациста в Україні. І варто було дивитися за своїми чадами, яких він настругав як папа Карло аж 7 штук. Всім дякую за увагу, це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, це було шоу «Бісики». Якщо вам подобається наш контент, ставте лайк, поширюйте його у соціальних мережах і ставайте нашими патреонами. Всім дякую за підтримку.